8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Новий раунд переговорів між Вашингтоном та Москвою щодо напруження на українському кордоні запланований на 10 січня. Про це повідомляє агентство Франс-Прес, посилаючись на власні джерела у Білому домі. Інформації про те, на якому рівні може відбутися така зустріч, президентів чи других осіб, наразі немає. Нагадаю, що 12 січня очікують перемови представників Кремля та НАТО. Москва вимагає від Заходу гарантій нерозширення альянсу на Схід. Там натомість відповідають, що Кремль переймається не своїми справами. Двоє українських армійців поранені на сході України. За добу ворог 10 разів порушив режим тиші, зокрема атакували забороненої зброї. Поблизу Нью-Йорка, Новолуганського, Красногорівки і Травневого бив з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Поблизу Новозванівки застосував протитанкові ракетні комплекси, а біля Мар'їнки накривав із мінометів 120-го калібру. Крім того, противник із безпілотника скинув гранати. Докладніше із передової. Ігор Левинок. Околиці Горлівки. Українські позиції неподалік Зайцевого. Наші солдати одразу застерігають. Війна тут не припиняється. Ворожа куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. Тиша оманлива. Її що кілька хвилин порушують звуки пострілів та вибухів. Ну, частіше всього стріляють по нам стрілкотньою, найчастіше. Постійно прострілювали стрілкотньою, з ПБС працювали. Стрілкотньою по нам чекали, поки ми дамо відповідь. До цього ну там і крупніше щось прилітало. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближчим до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. Будь-який необережний рух може призвести до непоправного. Працюють тільки снайпера і працюють прицільно. Тобто заїхали не звичайні, скажімо так, місцеві спортсмени, а заїхали нормальні снайпера, які працюють доволі таки прицільно. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарт. Багато солдатів мають досвід запеклих боїв 14-го та 15-го років. Є, звісно, там моменти і патріотичні, є і моральні питання, але взагалі мені сама по собі подобається професія. Подобається військова справа як наука. Це дуже цікаво і набагато-набагато глибше, чим воно здається. А війна зараз відбувається з поправкою на погодні умови. Вночі добре видно, сніг відсвічує, дуже добре видно, ну, всю нашу, так би мовити, смугу спостереження приглядається вночі добре. Ну і плюс трошки спокійніше, бо ну, сніг, він же скрипить, шуршить. Тобто, ну, ну, не так страшно, що зайдуть десь ззаду, збоку, хтось заліз, бо ти їх по-любому почуєш. Навіть якщо не побачиш, видно стало краще. Солдати жартують, тут не курорт. Промерзлі окопи, у бліндажах житлову площу доводиться ділити з гризунами. Та хлопці не нарікають, кажуть, війна є війною, у супротивника справи набагато гірші. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Петиція про скасування військового обліку жінок на сайті президента набрала необхідні 25 тисяч підписів. І це лише за 3 дні. Тепер її має розглянути Володимир Зеленський. У документі автори просять скасувати наказ про розширення переліку жіночих спеціальностей, за якими братимуть на військовий облік. А в Міноборони, між тим, пояснюють і заспокоюють, що ця процедура лише формальність. Ніхто не буде забирати жінок в армію. Військовий облік – це не призов і не мобілізація. Йдеться лише про оновлення самої системи військового обліку. Завжди був перелік професій, що ставали підставою для взяття жінок на військовий облік. Втім, частина професій зникають, деякі нові з'являються. Тому і система обліку, і законодавство потребують оновлення. Врятував дитину з вогню. Житель села Другостаровірівка на Харківщині тричі заходив до хати, перш ніж виніс із пожежі хлопчика. Малий, побачивши полум'я, злякався і заховався під ліжком. А зайнялося в досвіта, коли вся родина, бабуся і 4 онуків спали. Від диму прокинувся старший. Він розбудив бабцю та ще 2 дітей і вивів їх на вулицю. Коли сім'я зрозуміла, що немає ще одного хлопчика, дім уже палахкотів. Саме тоді і нагодився сусід. Зайшов у хату і знайшов дитину.
Дійсно вражені справжнім геройським вчинком Василя Чередниченка. Він відразу викликав службу порятунку, а потім кинувся на допомогу. Кинувся через віконний проєм до палаючого будинку, ризикуючи власним життям. Він виніс дитину на подвір'я. І цей вчинок дійсно вартий на повагу. В Ізраїлі почали вводити четверту дозу вакцини проти ковіду. Це експеримент. За його результатами хочуть з'ясувати, як вона допомагає боротися з омікроном. Щеплення зробили 150 працівників медцентру Шиба, які в серпні вкололи треті бустерні ін'єкції. Раніше влада Ізраїлю встановила, що четверту дозу зможуть ввести всі жителі країни старші за 60, а також медпрацівники. Я дуже радий бути першою людиною, мабуть, у світі, яка отримала четверту дозу протиковідної вакцини. Як каже давня приказка, цей маленький удар у плече, ймовірно, гігантський крок для людства. Сподіваюся, у нашому медичному центрі Шиба нам вдасться продемонструвати, що цей четвертий бустер справді гарантує захист проти омікрону. Украй необхідний під час п'ятої хвилі коронавірусу. Майже 80% дорослого населення вакцинували в ЄС. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Такого показника вдалося досягти лише за рік. Перші щеплення європейцям почали робити ще в грудні 2020 року. В ЄС імунізують чотирма вакцинами – Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. Також нещодавно європейський регулятор дозволив використовувати препарат компанії Novavax. Більше не нейтральна. У Білорусі оприлюднили проєкт змін до Конституції. У ньому, зокрема, пропонують вилучити пункти про без'ядерний статус і державний нейтралітет. А також надати всебілоруським народним зборам більше прав, ніж парламенту. Президент не зможе перебувати на посаді більше, ніж два терміни. Проте нова редакція дозволяє обнулити попередні терміни Лукашенка. Також він отримає довічний статус делегата всебілоруських зборів та гарантії недоторканності. Я нагадаю, референдум щодо нової Конституції запланований на лютий, однак точної дати ще не оголосили. А самого Олександра Лукашенка визнали корупціонером року. Підсумки 2021-го підбила міжнародна організація «Центр дослідження корупції та організованої злочинності». Журі у складі шести журналістів та правозахисників обрали самопроголошеного президента Білорусі з-поміж рекордних 1166 претендентів, номінованих колегами та читачами. До уваги взяли перерозподіл державних грошей, перехоплення пасажирського літака з білоруським дисидентом Романом Протасевичем, а також міграційну кризу на кордоні з ЄС. Торік корупціонером року визнано президента Бразилії Жейра Болсонару, позаторік – прем'єра Мальти Джозефа Муската. А у 2014 році це звання дісталося президенту Росії Володимиру Путіну. Новорічні атрибути і на землі, і під водою. Вбрану ялинку на дні кар'єри встановили дайвери Дніпропетровщини. Впродовж новорічних свят вона прикрашатиме 30-метрову глибину водойми. Так своєрідно, кажуть любителі підводного плавання, починають відлік нового дайверського року. Занурення зеленої красуні бачили наші кореспонденти. У Новомиколаївському кар'єрі дайвери-екстремали готують спорядження до занурення. Ось вона, зелена красуня, яку опускатимуть на дно. Уже прикрашена світлодіодною стрічкою та новорічними іграшками. Ні, бороду не одягаємо. З бородою сильно тяжело. Олег уже восьмий рік занурюється під Новим роком. Нині цю традицію підтримали фрідайвери. Вони опускатимуться під воду без аквалангів. Павло серед новачків. Для фрідайвінгу це тяжке час, жорстке на самом деле. Толсті костюми, багато грузів, тому більша частина людей просто не готова в таких умовах нырять. Підводне плавання взимку – неабияке випробування навіть для досвідчених дайверів, зізнається Андрій Воробйов. Температура води у нас круглий рік 4 градуси. Видимость регулярно меняется. Это связывается и с дождями, и с осадками, и с тем вообще, в принципе, как ведет себя водоем, он же живой. Поэтому человек может погрузиться, оказаться в темноте. Ну и холод. Холод, оборудование должно быть готово к такой воде. Щоб усе відбулося безпечно та за планом, на березі йде ретельна підготовка. Правильно нужно собрать, провести, пересчитать и такое же количество вернуть обратно, да, чтобы никто же не остался. Поэтому мы очень тщательно готовимся. Есть группа товарищей, которые обеспечивают кухню. Сейчас будет у нас полевая каша. Вот, группа подсчета. От група масовки, розвлечення, ну і других празднів. Тому це важливий процес. Година підготовки і перші екстремали вже у воді. Серед них Жанна. На холод не скаржиться. Ні, нічого.
Потом все пройдет. Для занурення новорічної красуні дайвери збираються на середині Новомиколаївського кар'єру і синхронно опускаються під воду. На 30-метровій глибині вбрана ялинка простоїть кілька тижнів, потім її піднімуть на поверхню, щоб продовжити дайверську традицію вже наступного року. Олена Медлюк, Ігор Лисковець, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Ну і наразі все. Більше новин у випуску о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.